Шановні друзі, у нас сьогодні зустріч з кандидатом на пост президента України Анатолієм Степановичем Гриценком. І ми будемо працювати в традиційному режимі. Анатолій Степанович скаже своє бачення того, що він бачить, а потім можна буде запитання. Ситуація на Сході, зусилля України, зусилля світової спільноти щодо локалізації загрози. Я вважаю, що Україна не повинна була ставити свій підпис під Женевським меморандумом. І на місці президента я би заборонив міністру Дещиці фіксувати те, що погодили Росія, Америка і Європа. Чому? Там немає жодного слова про збереження територіальної цілісності України. Це неприпустимо. Друге, там немає жодної вимоги щодо виведення російських військ із Криму, звільнення від окупації. Це неприпустимо фіксувати підписом. Третє, там немає жодного слова про необхідність виведення Східної України російських диверсантів, які зі зброєю в руках підривають нашу державність, застосовують зброю, спонукають до сепаратизму. Це також неприпустимо. Тому цього підпису при мені не було б. Друге, Захід повинен усвідомити, що Путін – це фашизм, і діяти відповідно. З Путіним треба припинити загравати, йому не можна подавати руки. В третьому тисячолітті він діє так, як діяв Гітлер. Путін порушив всі міжнародні зобов'язання, міжнародне законодавство. Він, очевидно, не обмежиться Кримом і Україною. Він вже висказав озабоченість русскоязычним населенням Латвії, в Естонії. Він вже висказав озабоченість тим, що Україна і Молдова блокують Придністров'я. Настав час створювати вже антипутінську коаліцію. Те, що торкається Сходу, силовиків і всього іншого. Хто хоче, шукає причини, шляхи. Хто не хоче, шукає причини. Можна сидіти і плачем Ярославни розказувати, як нам важко. А можна діяти і проти Путіна, і проти диверсантів, і проти сепаратистів, яких за гроші, ми зараз знаємо, вже підбурюють до незаконних дій. Як саме? На Сході треба провести лінію. Оце громадяни, які протестують проти надмірної централізації влади, які хочуть потужного місцевого самоврядування, які хочуть жити гідно в Україні, щоб влада їх слухала і чула, щоб вона не була злодійкуватою, не була корумпованою. З такими вимогами, я переконаний, солідарні всі 45 мільйонів наших громадян. Ці вимоги треба почути і задовольнити. Я думаю, це ясно. Є інша категорія. Це протести, підбурювані з Російської Федерації, безпосередньо російськими спецназовцями, які прийшли на нашу територію зі зброєю, зі злом, які діють як мерзотники, виставляючи поперед себе як щит жінок і дітей, які організовують блокаду державних установ, захоплюють будівлі силових структур, захоплюють зброю, скидають український державний прапор, вішують триколор або прапор неіснуючих республік, вимагають приєднання до Росії, локальних референдумів, порушуючи наші закони, федерації і так далі. Це злочинці. І з ними треба діяти рішуче. І проти цих людей є достатньо сил і засобів, насамперед в Службі безпеки України, тому що вона організує, проводить антитерористичну операцію. Якщо недостатньо, є інші силові структури, які в рамках мирного часу, згідно закону про антитерористичну діяльність, можуть і повинні бути задіяні. При цьому
було більш ніж достатньо часу для того, щоб попередити ці конфлікти. Ви, журналісти, криком кричали, попереджали, а там спалахне, а там спалахне, там спалахне. Влада бездіяла, вона б'є по хвостам. Більше того, діє часто непрофесійно. Ну, наприклад, я вважаю неприпустимим, коли міністр внутрішніх справ зранку виходить у Фейсбук і пише: «Ми починаємо сьогодні антитерористичну операцію у Слов'янську. З Богом!» Лейтенант в армії знає, що не можна вскривати свої плани і замисли. Результат – 9 поранених, 1 загиблий. Майдан, я в цьому переконаний, має не тільки місію очищення України, української влади і всіх наступних влад, але він має місію очищення і Європи, і світу, без жодного перебільшення. Ми вже почали це робити. Ми змусили європейців, американців робити те, що вони мали би робити згідно своїх власних законів, але цинічно заплющували очі. Що саме? Гроші, вкрадені в Україні родинами Януковичів, Азарових, Клюєвих, Пшонах і так далі, вони лежали і дотепер лежать в західних банках. Ми до Заходу зверталися. Я особисто 2 роки тому направляв до австрійських правоохоронних органів, до австрійських банків документальне підтвердження фактів корупції з номерами рахунків, де лежать гроші Клюєвих. Не було жодної реакції. Так само під час Майдану зверталися з вимогою заморозити рахунки Азарових. Якби це було зроблено, то не було б загиблих Небесної Сотні. Вони цинічно тримали ті гроші. Причому я їх не просив. Я від них вимагав дотриматись їхнього власного австрійського законодавства. Так само, як і британського, американського, будь-якого іншого. Вони це не робили. Тільки коли загинули наші люди, тепер вони почали шукати ті гроші. Те саме відбувається з Путіним. Начебто звучить солідарною з Україною і так зовні переконливою заява Америки про те, що якщо Путін піде зі Сходу війною проти України, то вони тоді заморозять 40 мільярдів путінських власних грошей в зарубіжних банках. А тепер питання, якщо він не піде війною, ті гроші будуть далі лежати? Це подвійні стандарти, це цинізм. Переконаний, що світовий Майдан, який почався з України, він знесе Путіна так само, як ми знесли Януковича. Попри всі мантри стояти, не провокувати, не захоплювати, ми пам'ятаємо, як під час Майдану діяв Захід. Вони пов'язували по рукам вождів опозиції, змушували йти в уряд Януковича, працювати з ним до 15-го року. 21 лютого 3 міністри закордонних справ Польщі, Німеччини і Франції разом з 3 вождями опозиції Януковичем підписали ганебну угоду, я би сказав, акт капітуляції, згідно якого Янукович мав би бути на посаді аж до лютого наступного року, а народ вирішив по-іншому. Пішов і зніс. А так само буде з Путіним. Вимога, яка звучить найголосніше на Сході, про децентралізацію влади, вона справедлива, її треба реалізувати, але не тільки в інтересах Сходу України, бо так само немічне і незабезпечене ресурси місцеве самоврядування всюди. І в Рівному, і в Луцьку, і в Закарпатті, в Черкасах, в Одесі, всюди. Чиновник у Києві вирішує, куди, скільки, яких спрямувати ресурсів. Яку дорогу чи школу ремонтувати, не будучи абсолютно на місці. Ця вимога має бути реалізована. Вона абсолютно справедлива. А тепер як реагує на це Верховна Рада? В Раді була створена тимчасова спеціальна комісія по підготовці проєкту змін до Конституції. Її очолив Руслан Князевич, фракція «Батьківщина». Ця комісія мала до 15 квітня, тиждень тому, представити проєкт змін. Вона їх не представила. При тому, що на Сході напруга, і люди чекають того, і повторюю, по всій країні того чекають. Турчинов вніс проєкт постанови перенести представлення Конституції до 15 травня. Я голосував проти.
перевірте, як голосували інші кандидати в президент. За. Я вважаю, це неприпустимо з кількох причин. Перше, не можна тримати напругу на сході, не давати відповіді людям на питання, яке їх турбує. Друге, не можна йти на президентські вибори, не знаючи, якими будуть повноваження президента. 23 кандидати тільки 15 травня теоретично дізнаються, якими будуть їхні повноваження. Це неприпустимо. Але ті питання, які турбують людей, які не згодні з концентрацією влади в Києві, вони турбують всіх людей. Чому в Європі на центральні вибори ходять набагато менше, ніж на місцеві вибори? Тому що влада там, гроші там, де люди, вирішується питання там, де люди. Це абсолютно справедливо. Які питання залишаються за центральною владою? Тут не треба мені нічого думати, це в підручниках написано. Ясна річ, що це оборона, зовнішня політика, це стандарти в усіх сферах, починаючи від екології, освіти і так далі. Тобто ті речі, які торкаються саме центральної влади, які не можуть бути вирішені на місцевому рівні. А решта, будь ласка, максимально дати людям можливість жити і використовувати ті ресурси, які складаються із їхніх же податків. І ще один аспект зовнішній підготовки Конституції. Дуже неприємно було чути заяви із Європи, із Америки про те, що спільно з Росією буде відпрацьовано базові принципи конституційних змін в Україні. Категорично неприпустимо. Вони можуть відпрацьовувати що завгодно. Україна, український народ того не сприйме. Неприпустимо перетворювати Україну після Майдану, яка показала себе гідною європейською державою, яка досягла результату, який не вірили ні в Європі, ні в Америці, ніде, знесла цю бандитську владу. Не можна перетворювати таку державу в об'єкт міжнародної політики. Ми є суб'єктом, який буде сам визначати свої засади внутрішньої і зовнішньої політики. З нами так гратися не можна. Якщо цього ще не зрозуміли наші партнери, значить доведеться їм це зрозуміти. Я не можу спокійно дивитися, коли нинішня влада, а владою керує зараз Батьківщина, здала Крим. Крим мав би бути українським, і для того були всі необхідні сили і засоби, щоб в перші дні, коли 100 чоловік захопило дві будівлі Ради міністрів Криму, Верховної Ради Криму, швидко, миттєво, вночі, протягом 2 годин провести антитерористичну операцію, очистити ті будівлі, не допустити проведення неконституційних засідань, неконституційних рішень, які там приймалися, і так званого референдуму. Це було реально. Переконував тому і Наливайченка, і Турчинова особисто. Коли вони здали Крим, я сказав, це державна зрада, ні більше, ні менше. Все було сказано, не було зроблено, і за це доведеться відповідати. Зверніть увагу, хто проводить антитерористичну операцію згідно закону. Цю операцію планує і проводить голова антитерористичного центру при СБУ. В ранзі першого заступника голови СБУ. Зверніть увагу, коли Турчинов призначив цю посадову особу. 7 квітня. Замість того, щоб призначити її на 40 днів раніше. Провести і спланувати цю операцію. Більше того, 14 квітня він зняв і поставив іншого керівника антитерористичної операції. Був Цянков, поставили Крутого. Це службова бездіяльність. З тяжкими для країни наслідками. Саме так має прокуратура кваліфікувати ці правопорушення. Це не жарти. Ніхто з присутніх не мав права призначити керівника антитерористичної праці. Я не мав права. А це був обов'язок Турчинова. Він цього не зробив. За це треба відповідати. Я категорично проти отих закликів, які звучать від деяких кандидатів в президенти, обідуть без прізвищ. Відвоюємо Крим, повернемо Крим. Якщо це вкладається в проведення
широкомасштабної воєнної операції по відвоюванню Криму, то я буду перший, хто буде проти. Це буде вселенська катастрофа. Це буде десятки тисяч загиблих з обох сторін. Це буде війна, яка не закінчиться нічим добрим. Тому ще раз повертаюся. Крим не треба було здавати тоді, коли його можна було реально захистити. Зараз треба визнати, як би це не було боляче. Виборів президента в Криму не буде. Там ніхто не розгорне виборчих дільниць. Треба зробити все для того, щоб тим людям, які можуть і хочуть, приїхати на Херсонщину, дати можливість їм проголосувати. Треба допомогти людям, які не хочуть отримувати російський паспорт, не хочуть ходити під путінською короною, виїхати з Криму, вирішити питання майнові, юридичні, усі інші. Треба допомогти бізнесу, який має там представництво, щоб воно не було втрачено, люди вкладали свої гроші, вирішити оці всі питання. Зараз. Я впевнений, що Крим буде в складі України. Коли це станеться? Після Путіна. Бо треба зараз всім об'єднати зусилля, знести Путіна якомога швидше. Надто швидко нинішня влада забула про Майдан і про його вимоги. Мабуть, вона думала, що Майдан – це проти Януковича. Ні, Майдан – це за себе. За свої права, за свою гідність, за своє майбутнє. І Майдан – це не імпульс, це постійний процес прямого контролю і прямого впливу на владу. На всі влади, на владу Януковича, на владу Турчинова Тимошенка, на владу кого завгодно, Порошенка, Гриценка, будь-кого. Це буде постійний процес, який показав свою ефективність. І якщо влада не буде слухати і чути людей, якщо вона не зробить того, що обіцяли з трибуни Майдану і чого вимагав Майдан, очищення, люстрації, рішучої боротьби з корупцією, не забезпечить дотримання прав свобод громадян, значить, будь-яку владу Майдан знесе. Тільки зробиться швидше, ефективніше, без крові, бо вже навчився. Жартувати з цим не можна. Тому що коли вся команда Януковича, як виявляється, тепер за кордоном, то люди задають справедливе питання, а хто їм дозволив виїхати? Ребята договорились. Більше того, ті, хто порушували закон, ті, хто крали, повертаються, спокійно гуляють Україною. Їхні рахунки, їхні фірми блокують за кордоном, а в Україні вони працюють. Як це так? Плакати Медведчука по всій країні розвішені. Український вибор з триколором. Дотепер, зараз. Де генеральний прокурор? Він є, але його нема. Мене збурила подія, яка відбулася тиждень тому, коли генеральний прокурор Олег Махніцький поїхав до Одеси. Я так думав, що він проведе нараду з силовиками по протидії сепаратизму, по недопущенню там протидії державним установам. Замість того він поїхав в Академію юридичну Ківалова, отримав від нього якусь там медальку і вирішив тільки одне питання – коли і як йому там захищати свою дисертацію. Кому війна, а кому мать родна? На місці президента я б негайно вніс подання про звільнення такого прокурора. Нехай би він зайнявся приміром Сергієм Петровичем Клюєм, який ходить спокійно по парламенту. Той Клюєв, на якого записано Межигір'я, вартістю сотні мільйонів євро, якому знайшли зброю, якому знайшли документальне підтвердження фактів корупції, вніс подання про позбавлення недоторканності і вперед давати покази. Ребята договорились? Такого не буде. Ось чому. Вкрай важливо 25 числа провести вибори, 25 травня. Попри всі намагання їх зірвати іззовні, а декого і зсередини, щоб у нас в країні був легітимно обраний всенародно президент без всяких ВО. Відповідно, що потім вся вертикаль пройшла перепризначення, щоб там були люди, які відповідають вимогам громадян, вимогам Майдану. Перше, категорично проти будь-яких розмов про федералізацію. І завдяки вам треба людям пояснити, що туди вкладається. Це Путін хоче, щоб Україна виглядала як такий собі конструктор Лего з клаптиків,
Оце буде Рівненська республіка, це буде Черкаська, це буде Закарпатська, це буде Донецька республіка, своїм парламентом, як в Росії, своїм урядом, можливо, з президентом, як деякі суб'єкти Федерації Росії, з широкими повноваженнями по прийняттю рішень, в тому числі зовнішньої політики і так далі. І хоче потім так, як Крим, за цього лего витягувати. Це його інтерес. Україна є і буде єдиною державою. Можливо, не всі знають, ну тут на Рівненщині знають точно, але на Сході людей російською пропагандою забили, і в них немає об'єктивної інформації. Зараз діє той закон про мови, який був прийнятий з подачі Ківалова, Гринівецького, здається, Колесніченка, який, і це підтверджують всі експерти, надає досить широкі можливості для використання регіональних мов, в тому числі російської мови, на всіх рівнях, починаючи від дитячого садка, школи, університету, в тому числі в діловодстві. Тому російська мова зараз захищена більше, ніж коли б то не було раніше. Насправді, якщо відверто, треба говорити про захист української мови. Тому я категорично проти того, щоб у нас була інша державна мова. В державі Україна має бути одна державна мова – українська. І статус російської мови, той, який зараз забезпечений чинним законодавством, більш ніж дозволяє людям реалізувати себе по життю, використовуючи свою материнську мову. Я не бачу в тому проблем. Проблеми в іншому, в тому, що підігрівається це питання постійно, для того, щоб відволікти увагу від інших питань. Ну, наприклад, ті, хто захоплювали обласне управління СБУ в Луганську, вони йшли «русський язик», «федералізація» і так далі. Але цих людей швиденько використали, коли вони захопили приміщення СБУ. Вони там не українські книжки якісь читали, чи не бандерівські історії. Їм дали наказ, вони швиденько вилучили і знищили матеріали розслідувань корупційних дій Єфремова і його сина, голови фракції партії регіону в парламенті. Тому, коли людям все це розкрити, пояснити і показати, що ці Єфремови, Клюєви, Азарови, Януковичі, яких вони вважали своїми, які говорили з ними на рідному російському язикі, вони насамперед розікрали Донбас, зрадили Донбас, так само, як розікрали і зрадили всю країну. Чесна, відверта розмова. І тоді мовне питання відходять на другий план. Хибне уявлення, що президент вирішує все. Я зустрічаюся з людьми і подають різні звернення, дуже багато з яких взагалі вирішується легко на рівні села, селища і повинні вирішуватися. Люди шукають десь туди повище для того, щоб. Президент діє в рамках Конституції і законів. Президент, згідно чинної Конституції, це координація зовнішньої політики і відповідно повноваження по внесенню міністра закордонних справ. Це сфера оборони і відповідно повноваження по міністру оборони, призначення військового командування і так далі. Президент – це силовий блок, силові структури, розвідки, СБУ і так далі. Президент – це генеральний прокурор, це можливість проведення ілюстрації, дотримання закону як гарантія прав і свобод. Президент – гарант. Плюс президент права законодавчої ініціативи і вето в разі, якщо парламент заносить, він приймає ті закони, які президент вважає йдуть всупереч з інтересами держави, з інтересами прав і свобод громадян. Ось що таке президентське повноваження. Якими будуть далі, ми побачимо. Якщо говорити про моє бачення особисте, то 13 місяців підряд я вів колонку в журналі Forbes Україна, просто як громадянин, як освічена, досвідчена людина, викладав своє бачення, що робити в сфері енергетики, що робити в сфері судової системи, що робити з економікою, як вдосконалити податкову систему і так далі. Без всяких виборів просто викладав свої позиції. Вони не змінилися. От інша справа, що зараз на перший план із повноважень президента виходять ті, які пов'язані з небезпеками, які є зараз актуальні для країни. 5 років тому воно було по-іншому. Зараз ключова позиція в повноваженнях президента – це Верховний Головнокомандувач. Повинна бути людина, яка негайно з першого дня гарантує людям спокій, не допустить війни, щоб люди просто жили і вирішували всі інші питання, які важливі,
спокій. От ми зараз з вами можемо обговорювати 5 годин поспіль, наприклад, якою має бути гуманітарна, освітня, митна, будь-яка інша політика в Криму. Але все. В Криму вже Раша. Русський язик, руська конституція, русський рубль, русські закони і так далі. Тому питання безпеки зараз є першочерговими. Ось чому важливо, щоб президент, якого беруть на всенародних виборах, працював відповідально з першого дня, реально оцінював ситуацію, приймав рішення і забезпечив їх виконання. Я до того готовий. Зараз, в цей складний час, коли перед Україною постала воєнна загроза, і коли країна перебуває в стані глибокої економічної кризи, з якої треба швидко вийти з здобутками, я пропоную добровільно, дуже-дуже наполегливо пропоную, щоб українські мільярдери, українські олігархи 50% своїх статків зараз віддали народу. Так, як це зробили уже 100 американських мільярдерів. В Америці, яка не перебуває в такому стані, як ми, але там теж є проблеми. Куди ці гроші направляють американські мільярдери? І контролюють, щоб вони дійшли, краще контролюють, ніж держава. Медицина, освіта, наука, сучасні проривні технології, які дають поштовх промисловості, інфраструктура, протидія епідемії небезпечних хвороб, багато інших проблем, які є навіть в багатій Америці. У нас ситуація набагато складніша. Наша земля в небезпеці, народ перебуває в тяжкому стані. І це саме той час, коли українські мільярдери мали би підтримати свою землю, за рахунок якої вони створили свої статки, і свій народ, який, власне, зробив їх мільярдерами. І тому, починаючи від кандидатів в президенти, Петро Порошенко – доларовий мільярдер, Сергій Тігіпко – доларовий мільярдер, і далі за списком Ахметов, Фірташ, Коломойський, там, Айдук, Тарута, вперед. Це час зробити. Яким має бути, яким буде. Я відповім словами моєї мами, до якої я поїхав, коли прийняв рішення йти на вибори, якщо хочете, за благословенням материнським. Вона вже літня людина, 78 років, буде в листопаді глибоко віруюча. Вона сказала приблизно такі слова. Коли тебе оберуть, людям буде спокійно і безпечно, а тобі буде дуже важко. Бо я знаю, як ти ставишся до роботи, до відповідальності. Я це розумію. Я знаю, що країні потрібен президент, який зробить владу людяною, який буде щирим, відкритим, відповідальним, якому не треба суфльори, папірці зачитувати, який розуміє свою відповідальність, який зможе з зарубіжними партнерами говорити на рівних англійською мовою без перекладачів, який має адекватний освітній рівень, який захищав дисертацію не тоді, коли їх купували, а тоді, коли вони справді були значимими. Є це все. У нас зараз 450 депутатів, мене одного запрошують читати лекції в Гарварді. Не з воєнних питань, з питань світового значення. Я готовий до цієї роботи, розуміючи, як це буде важко. Військових термінів там буде год за три по енергетиці, по завантаженню і так далі. У людей є реальна можливість обирати. Зараз немає загрози, як вона була раніше, що оберуть бандита, рецидивіста і так далі. Люди можуть обирати, голосувати чесно. Очікування, от я вважаю, на цьому етапі вкрай важливо, щоб підняли людей, тих, до яких є довіра. От виходячи з тієї ситуації, яка є, виходячи з того, як спалили себе колишні вожді на Майдані, втратили довіру,
моя суб'єктивна думка, найкращий варіант завершення першого туру, якби в другий тур вийшли Гриценко і Порошенко.